Терапія їжею. У Дніпрі українські дітки-переселенці готували справжню італійську піцу. А вчив їх куховарити американський волонтер. Чи не став на заваді мовний бар'єр? За кулінарним майстер-класом спостерігала знімальна група відкритого. Це дітки-переселенці починають створювати справжню неапольську піцу. Перший етап – тісто для основи. Замішують у мисочках синьо-жовтих кольорів. Поважний гість з Америки сказав робити усе руками, тому малі старанно виконують завдання. Кулінарні уроки іноземного волонтера вже відвідали понад 76 юних куховарів. Корі Ватсон – справжній професіонал. Вчився робити піцу саме у Неаполі. Досліджував стародавні рецепти, які італійці використовували ще 200 років тому. Чоловік приїхав до України з конкретною місією – допомогти справлятися з психологічними наслідками війни. Почав з малих. Говорить, українські діти – це просто щось неймовірне. Його надихає те, як українські діти сприймають війну. Він розповідав про те, що декілька днів тому, коли прилетіли ракети, на наступний ранок діти почувалися себе нормально. І його надихає те, як вони швидко адаптуються до нових реалій війни. Запросив Корі до Дніпра місцевий волонтер та громадський діяч Максим. Говорить, одразу через день після знайомства закупили усе необхідне та вирушили в дорогу. Ми познайомилися з Корі один тиждень тому, досить випадково, у місті Львів. І я відразу просив його до Дніпра, аби проводити відповідні майстер-класи для дітей-переселенців. Сьогодні це вже третій день наших майстер-класів. Юні кулінари сприймають шеф-кухаря на ура. Проте є один нюанс. Корі говорить лише англійською. І тому що ми зробили? Ми поєднали. Тобто діти зараз вивчають англійську, да, разом із Корі вони спілкуються, це такий як speaking club, не вийшов з англійської мови, де вони готують піцу і паралельно вони вивчають певні англійські слова і спілкуються з Корі, дізнаються про якісь моменти з його життя. Та натомість в організаторів та дітей був ще один великий задум – навчити Корі української. Не лише славнозвісним словам-паролям «паляниця» та «Укрзалізниця», а й вітанням, простим словам, назвам продуктів. Та поки мовами обмінювались, тісто вимішали, воно вже відпочило і настав найцікавіший момент – викладати начинку та відправляти піцу до печі. Лічені хвилини і все. Улюблена страва малих і не тільки – готова. Шматочки маргарити та пепероні буквально розлетілися з тарілки. Дев'ятирічній Мілані хоч і смакує, але каже, до піци додала б трошки тропічних ноток. Я люблю дуже гавайську піцу. А чому? Тому що вона з ананаса. Бургери, суші, весь фастфуд. А ще я зі здоров'я теж все люблю. Їжа їжею та головний герой на цьому кулінарному святі – Корі. Він класно піцу готовий, вкусно. Він добрий. На цьому майстер-класі я навчилася не тільки готувати піцу, а розмовляти англійською. Тож після смачного уроку діти залишились не лише ситі, а й з поповненим словником англійської. Втомлені, але задоволені. В планах Корі Ватсона куховарити не лише з дітьми, а й з дорослими та навіть військовими. Тому далі свій маршрут прокладає до Покровська та Краматорська. Катерина Никієнко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».